розпалі. Сезон відпусток розпочався. Що ж, дізнаємося, як і де планують відпочивати чернівчани. А головне, який відпочинок вони собі можуть дозволити. Ну, я пока не знаю, где я буду отдыхать, но могу позволить поехать в санаторий на 2 недели. И 2 недели могу поехать на море. Но еще не придумала, что сделать. Цього року я планую провести на Хмельниччині, де проживають мої батьки, Новоушицький район. Там є ріка Дністер, хороше місце там для відпочинку. Водосховище Дністровське, там зараз обладнали хороші пляжі, тому що зараз трошки важкувато матеріально десь виїхати на моря, а там на Дністрі дуже добре. Там і рибалка, там можна провести час, там дуже мальовниче місце. Ну, цього року планую відпочивати, поїхати в Болгарію, відпочити з 10 днів, активний відпочинок біля моря, позагорати, відпочити, побачити нові міста, нову країну. Отримати задоволення. Ну, мабуть, на морі, але хочеться в гори. От так. Гори і це і гори. Чисте повітря, воздух, те, що нам необхідно. Дача. Більше нічого. Я цього року ніде не буду відпочивати, бо тому що я готуюсь до соревнувань. У мене мають бути змагання з боксу. І я не маю як відпочивати. Нікуди не їду, це точно. Не складається в мене. Хотілося б на море, хотілося б дитину трошки здоровити. Не виходить. Що вам сказати, якщо чесно? Який відпочинок можна собі дозволити за 900 гривень пенсії? Дома будемо сидіти, варити борщі, супи і віддихати по можливості. Така наша доля жіноча. А де би ти хотіла відпочивати? На море. Там, де та погодичка. Можна купатися, позагорати, да? Погратися. На дельфінчики подивитися, так? Да? А ти була вже на морі коли? Ні. Хочеться у парк поїхати. Любіться нікуди. Відпочивати будемо і на Україні, можливо, виїзд за кордон. Подивимося, як складуться обставини. В принципі, не планую цього року відпочивати якраз. Планую народжувати. Це вже скоро, так? Так. Тож буду бавитись в селі. Дозволити можу і море, але в планах, напевне, буде це Дністер, може палатки, якийсь такий відпочинок. На 2-3 дня декілька разів, отаке ж, з друзями. Не планую нігде, бо багато роботи. І в відпустці вже був весною, тому аж наступного року. А де відпочивали? Ну, відпочивав на Буковині. Гарна природа, гарні місця, там в нас і відпочивав. Думаю, може в Болгарію, може в Італію. Ну, цього літа хочу поїхати у Грузію в тур. І можете собі це дозволити? Ну, думаю, що так. До кінця літа зможу. Не плануємо. Чому? Ну, так, робота заважає. Дома. А чому? Бо в нас стройка, і ми вдома будемо відпочивати, працювати. Ми, оскільки пенсіонери, можемо тільки на дачу з'їздити поработати, в гараж з'їздити поработати і вдома. Можливості поїхати куди-то в відпуск, відпочити у нас нету. Фінансово невозможно це. Як це не жаль, але факт остається фактом. Як бачимо, більшість чернівчан планують відпочивати в Україні, тому що екзотичний відпочинок їм не по кишені.